Радіо тільки здається скромним приладом, який вже нічим не здивує. Насправді він приховує в собі тисячі, навіть десятки тисяч незвіданих таємниць. Яких? А давайте разом дізнаємося у сюжеті Наталі Чинталян. Радіо з'явилося і стало популярним у кінці 19-го, на початку 20-го століття завдяки комплексній роботі трьох видатних науковців: теоретичним дослідженням Джеймса Максвелла, практичній розробці радіоприймачів Ніколи Тесла та Олександра Попова. Перший у світі радіоприймач звучав приблизно ось так. Стояв от такий приборчик і на кожну іскорку відповідав своїм дзвонким голосом. Вот так прозвенел звоночек 7 мая 1895 года. Протокол составлен, протокол сохранен до наших дней. И спорить о том, кто же все-таки изобрел радио, кто первый, а кто потом, будем тогда, когда предоставите второй какой-нибудь протокол. А його не було, нет і уже не буде. Через рік, у березні 1996 року, були передані вперше два слова за допомогою радіоприймача Генрі Герц. Радіолюбителі з'явилися практично одночасно з поширенням терміну і самого пристрою радіоприймача. Люди, які цікавились новими винаходами, спочатку просто користувалися можливістю передавати свій голос, трохи згодом зрозуміли, що їх навички можна застосовувати для більш корисних цілей. Не в машині сижу, а просто на стульчику рядом з трансівером прийом. Ну, понятно. Ну, что, приятно. Ясно, Алексей. Ну, что, спасибо большое. Пожелания добрые вам. Інтересних зв'язів провести. Як і у минулі роки, так і зараз душою та рухомою силою радіо були і залишаються радіолюбителі. Їх ентузіазм, відданість та альтруїстичність – запорука подальших досягнень радіо. У сучасному світі досить багато людей і радіоаматорів, які починали свій шлях з малого віку. Клуб юних техніків породив у Богдана любов до радіозв'язку. Під час спілкування зізнався, складного майже нічого не було. Для людини, ну, технічним складом мислення досить легко все дається. Тобто тут не потрібно там гнати коней, все дуже швидко там вивчати і так далі. Тобто багато знань вони набуваються вже з досвідом. Ну, тобто можна навіть багато чого не знати перед тим, як там стати радіоаматором, отримати свій перший позивний. Позивний – спеціальний закодований сертифікатор радіоаматора. І він же вписується в особисту ліцензію. Ліцензій може бути багато, які матимуть різні номери та дати, а от позивний – вважайте своїм другим ім'ям. До речі, радіолюбителі класифікують на групи – новичок, зв'язківець, аудіофіл, колекціонер, ремонтник, силовик та навіть радіобомж. Леонід Марія Павлова, 9, Ульяна Павловка. Здравствуйте, добрий день. Ну, у нас уже полдень. 5-9 на фоні больших кюрен, атмосферних поміг. Да, дійсно, моє ім'я Валера Валерій, город Междуреченськ. Пятерка-дев'ятка, на прийом. Але ж радіолюбителі – це фактично люди, які можуть абсолютно випадково зайти на вільну радіочастоту, почувши секретну інформацію, врятувати людині життя. Особливо це було популярно у воєнні часи. Радіоаматори – це люди, які відкривають нові закономірності в радіозв'язку і допомагають розвиватися науці. Існує у світі така група, як радіоаматорська аварійна група. Займається саме порятунком людей в надзвичайних ситуаціях, забезпеченням зв'язку. Теж під час надзвичайних ситуацій, коли там під час повеней або там землетрусів можуть порушитися комунікації сотових вишок, от тоді зникає інтернет і пошкоджується інтернет-кабеля для комп'ютерів. Тобто провайдери теж втрачають будь-який зв'язок. В Україні існує сайт радіоаматорів. Особливо популярний він на окупованих територіях. Навіть створили спеціальні змагання «Акул радіозв'язку» – Кубок України з радіозв'язку. Їх метою є залучення спеціалістів радіохвиль, підвищення рівня радіонавичок та організація наймасштабніших по кількості радіозв'язків. Ми вирішили провести своє власне розслідування та перевірити, чи є серед автоводіїв радіолюбителі. Складають радіо, люблять складати там. Я знаю. Ну, новості все ж теж по радіо ж вони ж передають. Все ж. Ви ж теж ось сюди корисні ж. Це телебачення, а от радіо? Війну, коли бомбіжка була, то розказували. Предупреждали. І так само в наше время предупреждати треба.
можуть предупреждати про все. Радіолюбителі можуть бути небезпечні для ворогів та корисні людям, незалежно від рівня знань. Зараз радіоаматорство грає глобальну роль для зв'язку, а у майбутньому це може дати величезні плоди, такі як нові винаходи та напрямки в радіоспорті. Наталія Чинталян, Антон Кривобок. Ранок Правда тут лайв. Сьогодні у нашому ефірі ми говорили про 35-річчя з дня катастрофи на ЧАЕС. Найголовніші моменти ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі і не забудьте в обов'язковому порядку підписатися. Друзі, також нагадаю, що там є дзвіночок, який ви можете натиснути. Він вам буде завжди сповіщати про актуальні і нові інформаційні сюжети і взагалі ефір з гостями, який ми готуємо завжди для вас. We'll be right back.